Вранці країна-терорист атакувала Кривий Ріг шахедами. Сьогодні вранці місто здригнулося від чергової атаки з боку РФ. Ударні БПЛА поцілили по об'єктах інфраструктури та цивільних спорудах у трьох районах Кривого Рогу. Внаслідок прямого влучання серйозних пошкоджень зазнала ця п'ятиповерхівка. З перших хвилин після удару тут працювали екстрені служби, рятували людей, тварин та проводили евакуацію жителів будинку в безпечне місце. Повністю в одному під'їзді впали сходи. Значить, зараз комунальною технікою ми піднімаємо сходи і потім буде експертиза, що можна робити з цим під'їздом. Якщо його можливо відновлювати за експертизою, будемо відновлювати. Якщо неможливо відновлювати, то тоді будемо людям виплачувати кошти на покупку нової квартири. Ця програма є лише в нашому місті. Зараз мешканцям 5-го під'їзду, саме 5-го, значить, треба підійти в штаб 90-й школи, отримати, написати заяву, отримати по 40 тисяч гривень, тому що вони сьогодні не зможуть зайти додому. Інші під'їзди сьогодні додому зайти зможуть. По іншим двом містам прильоту. Той, що на Югокі, вже заварили газопровод і газопостачання відновлено. По тому прильоту, що в центрально-міському районі. Там відключені 245 абонентів від газу і 257 абонентів від електрики. Також всі працюють. Внаслідок атаки по багатоповерхівці постраждали двоє людей. Літню жінку доправили до лікарні. За викликом 8.58 бригадою швидкої медичної допомоги доставлена до Криворізької міської лікарні номер 1 о 9.00. Потім для виключення гострого порушення мозкового кровообігу доставлена до 2-ї міської клінічної лікарні і госпіталізована до нас терапевтичне відділення, проконсультована неврологом, отримує все лікування з приводу гіпертензивного кризу. Наразі вона себе почуває добре, стан її середнього ступеню тяжкості стабільний, прогноз добрий. Пані Лариса мешкає на першому поверсі. Ділиться. Чула перші вибухи з 6-ї ранку. Потім поїхала на роботу. У квартирі залишився її пес Нікі. 8-ї ранку мені подзвонили сусіди і сказали, що у нас таке горе, щоб я приїжджала додому, тому що нема ні стекол, ні це, що щось прилетіло. Коли приїхала, побачила таке. Кажуть, нема крайні два під'їзди, нема прольотів, ступеньки в під'їздах, по верхній етажі. Людей евакуювали пожарні через вікна, бо поламались там всі прольоти. У собаки стрес. На момент влучання пані Олена була у квартирі зі своєю кішкою. Бідкається. Неймовірно перелякалася, а її пухнаста після вибуху загубилася. Чули вибух. Скло полетіло. Люди кричать, злякалися. Було дуже страшно. Потім всі, можна сказати, повиходили на вулицю і зрозуміли, що постраждав наш п'ятий під'їзд. Дуже хвилювали, щоб всіх пенсіонерів нікого не забули, всіх повиводили. Вдома я була. Да. У сусідки двері заклинули, їлі відкрили. Жінки 88 років. Все переживає, що вона вже другу війну переживає. Приїхала підтримати свою подругу пані Ольга. Чекаємо та й будемо прибирати, починати. Скрізь. Добре, що всі живі, то все відшкодується. Да. Щоб це вже все закінчилося і більше таке ніколи не переживати. Попри недобрий ранок, мешканці постраждалих будинків знаходять у собі сили підтримувати один одного. Прибираємося зараз скло. Допомагають мені батьки моєї невістки. Вони одразу прибігли. По мене квартира на третьому поверсі, а це квартира батьків. То вони одразу привіт прийшли, вони допомагають. Українці не зламні нас не подолати. У школі неподалік зранку працює штаб допомоги постраждалим.
Люди можуть сюди звертатися з різних питань, а саме безпосередньо написати заяву на отримання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету, також прийти і отримати необхідні матеріали, які завезені також оперативно з матрезерву міста. Тобто плівка, ОСБ, рейка, цвяхи, те, що необхідно для облаштування і закриття тих помешкань, які постраждали. Пошкоджено 10 будинків, вибито 150 вікон, це те, що вже ми обійшли наразі. До штабу зараз звернулося 45 осіб, які вже прийшли і написали заяви. Ігор власними силами ліквідовував наслідки влучання у своїй квартирі, а згодом звернувся до штабу та отримав необхідні матеріали. Мешкаємо на другому поверсі. Щойно зробили ремонт. Замінили вікно на кухні. Буквально місяць тому. Вікна немає, балкону немає. У кімнаті теж балконного блоку немає. Телевізора немає, дивана немає, тому що уламками побитий. Допомогли, дали ОСБ, зараз будемо якось дірки зашивати, хоча б тимчасово. Передають холоди уже, тож будемо якось утеплюватись. Отримав брезент для того, щоб балкон обшити. У районному штабі допомоги наголошують. Спеціалісти надаватимуть допомогу всім, кому це необхідно, і надалі. Штаб працює з 8 ранку до 18 години. Дар'я Юськова, Олексій Васильченко. Цей день.